Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас з вами видатна селекція клемів. І ось одноіменний сорт, присвячений Карлу Клему. Ось такий сорт. Батько Карлу, не сину, котрий був Бразарчук, а Бразарчак, правильно, так Чук кажуть на нього, насправді був Бразарчак. А це батько Карлу Клему, присвячений синами такий сорт. Ось такий сорт Карл Клем. Це просто селекція неперевершена. Парою до цього сорту є сорт Луїс Клем. Це діти назвали цей сорт уже Луїс Клем на честь матері. Ось така краса, ось така подяка дітей батькам. Величезна квітка, ви бачите, тут більше 22 сантиметрів. Підсвітка, яка є у неї оригінальна, ця пастельна рожева. Це унікальні сорти. До вашої уваги, Карл H. Клем.